Я щиро вірю в європейські проекти, в європейське майбутнє. Зараз Європа, як і Україна, зіткнулася з дуже великими викликами. Але Європа є єдина, і Європа подолає всі ці виклики. Виклики глобального тероризму, виклики міграції. Як вона подолала попередні виклики, які були пов'язані з економічною нестабільністю, з проблемами в Греції, з попередніми терористичними атаками, які відбувались на теренах Європейського Союзу. Так само, як і Україна, долає свої виклики. Не просто виклики, а так само, як і Україна протягом останніх 2 років знаходиться в стані війни, яка оголошена Російською Федерацією проти України. Вперше за всю історію нашої країни, за віковічну історію нашої країни, після російського нападу і після російської агресії Україна вже встояла 21 місяць. Раніше це тривало не більше декількох тижнів. Наші країни, які вовлічені в конфлікти, і більшість цих конфліктів спровоцирована Російською Федерацією, це країна, которая нападает на независимые государства, это страна, которая форматирует изолированные и замороженные конфликты, это страна, которая не может смириться с ценностями свободного мира. Ни у кого нет права останавливаться. Да, слишком много вызовов, слишком много проблем. Слишком много, на первый взгляд, непревзойденных препятствий. С другой стороны, мы собрались, взяли волю в кулак и идем. Да, возможно, не так быстро, как кому-то хотелось бы. Мы делаем свою работу. И мы будем делать эту работу, несмотря на все трудности. И тут я высоко ценю поддержку наших европейских партнеров и персонально комиссара Хана. В тому, що ми разом з Європейським Союзом. Нам всім зараз дуже складно. Але тільки ті, які об'єднані, і тільки ті, які вірять, тільки ті, які не опускають руки і не розчаровуються, тільки ті перемагають. Саме тому ми всі разом переможемо.